Слава Україні, шляхто! Сьогодні будемо говорити з вами про фундаментальні речі, які формують нас, саме про українське материнство. Але перш ніж поговоримо про це, дамо відповідь собі на запитання, хто наш ворог. Окрім ворога історичного, який намагається вже більше 1000 років, згідно татаро-монгольського архетипу, пройти і спустошити наші землі, маємо ворога екзистенційного. Екзистенційним ворогом сьогодні виступає світовий лібералізм. Світовий лібералізм намагається зруйнувати все українське, все людське і намагається перетворити нас на рабів системи. Світовий лібералізм сприяє тому, щоб повністю зруйнувати поняття нації, поняття родини і поняття відчуття духовності і духовного зв'язку зі світом. В результаті цього ми маємо такі проблеми, як, наприклад, нелегальна еміграція. Нещодавно голова Офісу міграційної політики Василь Воскобойник заявив про те, що Україна має змиритися тим, що щороку ми маємо запрошувати до себе 300 тисяч мігрантів. У нас чекає велике потрясіння. Залучення трудових мігрантів, оцінка Інституту демографії, нам просто суто, щоб підтримати баланс, нам потрібно залучати біля 300 тисяч мігрантів кожного року. Ну і очевидно, що він мав на увазі явно не мігрантів з Польщі, Білорусі чи будь-якої іншої європейської країни. 100% він не мав на увазі повернення тих 7 мільйонів українців, які виїхали за кордон, яких він озвучив. Очевидно, що він мав на увазі, і про це говорить не тільки він, про це говорить ціла плеяда українських політиків, говорить вона про це постійно, натякаючи, що ми цього маємо очікувати таким чи іншим чином, міряючи настрої в українському суспільстві. Маються на увазі біженці з Сирії, з Бангладешу, з Індії, а саме ті, хто є потенційними ворогами. І зараз поясню чому. Не так давно, буквально, здається, тиждень чи декілька тижнів тому, на одному з чеських виробництв нелегальні іммігранти влаштували диверсію і спалили виробництво української зброї у Чехії. Власне, хто це були? Це були представники ЛГБТ-спільноти, які одночасно з цим сповідували іслам, що, до речі, дуже дивно, хоча в нашому сучасному ліволіберальному світі, там, де світовий лібералізм намагається розмити будь-які кордони, нічого дивного вже, напевно, і немає. І, власне, те, що відбувається, це спроба просто замістити повністю українців нелегальними біженцями з інших країн. З країн, які нам культурно, етнічно, архетипічно взагалі жодним чином не притаманні. І що може бути? Що забороняє росіянину, ФСБшнику, представнику будь-якої російської спецслужби дати $200 зарядити бідного сирійця, з якими вони на постійній комунікації, або індуса, які підтримують сьогодні Росію, зарядити його просто $1000, там, $2000, неважливо яка сума. Зарядити на те, щоб він робив диверсії в Україні. Це вже не говорячи про те, що, власне, те, що ми сьогодні спостерігаємо в Європі, це вже є заміщення європейської цивілізації чисто ісламською цивілізацією. Це є проблема. З цією проблемою потрібно боротися, цій проблемі потрібно протистояти, цю проблему потрібно озвучувати, фіксувати і не давати їй бути реалізованою. Але ця проблема має фундаментальний характер і фундаментальні причини. Фундаментальні причини саме в українському вихованні, в українській освіті і в українському відношенні до української жінки, до української матері. Тому що сьогодні українська жінка в українському суспільстві має ряд крайнощів. Перша така головна крайність, з якою ми зістиковуємося, це фемінізація. Фемінізація, яка представляється як буцімто боротьба за права жінок. І, власне, чим ця фемінізація виповзає? Тим, що жінка у постійній спробі реалізувати себе згідно цього світово-лібералістичного ціннісного світогляду, згідно цієї орієнтації, повністю втрачає своє жіноче начало, намагаючись довести собі, що вона є такою самою, якою є чоловік, власне, втрачаючи собі все жіноче, не маючи змоги реалізувати себе, власне, як жінка. Тобто, у постійній гонитві за правами, яких жінки в українському суспільстві не позбавлені, і архетипічно завжди було так, що українська родина була дружньою і українські чоловіки завжди жили у злагоді з українськими жінками. Хоча, безумовно, Совок зробив свої корективи,
повністю позбавивши нас духовності і повністю змістивши акценти. Так от, питання саме в українській родині, в ролі жінки в українській родині. І сьогодні, ми говорили з вами про те, що є такий фактор, як child-free з одного боку, який повністю нівелює материнство, як процес, як самоціль, як цінність, яка має бути у кожної людини, у кожної української родини. А чому нівелює? Тому що сьогодні українська жінка, українська мати в українському суспільстві стикається з рядом складнощів, з рядом труднощів, які ніхто не намагається подолати, допомогти подолати на цьому шляху. Я запустив опитування у себе на сторінках, як ви ставитесь до того, що ми ведемо військове вітання відносно вагітних жінок. І коментарі були різні. Один з коментарів мене насправді дуже сильно вразив. Він звучав наступним чином: давайте почнемо з того, щоб чоловіки до мене, як до одинокої матері, і в принципі, не тільки чоловіки, а все загальне українське суспільство до мене, як до одинокої матері, не ставилося з презирством. І це насправді нонсенс, тому що воююче суспільство, суспільство українців, суспільство, яке стоїть на межі екзистенційної кризи, на межі знищення з одної сторони, знищення фізичного, з іншої сторони, на межі знищення ментального, головною цінністю і головним пріоритетом має ставити собі саме материнство. 40-ва заповідь українського націоналіста звучить наступним чином: цінуй материнство як джерело продовження життя. Материнство є основою основ. Материнство є тим, що нас народило. Материнство є тим, що буде продовжувати, народжувати наші наступні покоління. І очевидно, що державна політика, переходячи до практичної площини, тому що, власне, виключно філософськими категоріями ми жодним чином це не зможемо виправити. Державна політика сьогодні аж ніяк жодним чином не направлена на те, щоб цінувати материнство. Материнство сьогодні нівелюється, материнство сьогодні руйнується як інститут, материнство сьогодні знищується, і жодним чином українська мати не почуває себе захищеною. Тим паче в умовах, коли українські чоловіки йдуть воювати, українські жінки іноді навіть бояться від них народжувати. І це, як на мене, вже повний нонсенс. І ми приходимо до того, щоб врятувати українське суспільство, перш за все потрібно починати впроваджувати державну політику по підтримці українського материнства на найвищих щаблях. Возводити материнство в ранг сакралізації, якщо це потрібно. Робити материнство тим, що є найвищою цінністю для усього українського суспільства. Власне, питання військового вітання, це питання, яке мало свою історичну подноготну після Другої світової війни у Франції, коли французькі військові віддавали військове вітання вагітним француженкам, таким чином показуючи їм повагу до їх подвигу виношування французьких дітей. Це не самоціль, це не спроба формалізувати, це не спроба зробити так, щоб ми просто все звели, наприклад, в площину військового вітання. Але це основа і ази, з яких починається повага, з яких починається культура поводження з українськими матерями в українському суспільстві. Тема відкрита. Прошу ваших думок, прошу ваших обговорень, вашої рефлексії на цей рахунок. Але якщо ми хочемо вижити, ми маємо максимальний акцент поставити саме на це. Слава нації!